Ми тут намагалися знайти тліці часів давньої Русі. В траншеї нами були виявлені залишки ще раннішого валу, раннього залізного віку. Вал 12-9 століття до нашої ери знайшли археологи в Крилусі, що поблизу Галича на Івано-Франківщині. Спершу, розповідає завідувач відділу археології заповідника «Давній Галич» Тарас Ткачук, хотіли дослідити оборонні споруди княжої доби. Але коли почали розкопки, зрозуміли, що натрапили на вал ранньої залізної доби. Його, каже дослідник, збудували із глини, річкового каменю та невеликої кількості деревини. Цей вал швидше за все оточував все поселення. І тут, де ми стоїмо, було достатньо велике городище, яке займали ці носії цієї ранньої залізної культури. Тут було поселення, воно було оточено валами. На валах обов'язково були верхні споруди оборонні. Очевидно, що це був частокіл, можливо, із вежами, для того, щоб оборонятися як від сусідів, так і від інших ворогів, які планували цю територію захопити, можливо, пограбувати. Деякі частини валу мають червоний відтінок. Це свідчить про те, що тут була пожежа, каже Тарас Ткачук. Ці річкові каміння, бачите, вони носять сліди перебування в вогні. Впали на землю, тут була якась пожежа від якоїсь історичної події, про яку ми можемо здогадуватися тільки. У 12-9 столітті до нашої ери на цьому місці, ймовірно, жили фракійці, каже Тарас Ткачук. Вони займалися і землеробством, і скотарством, а також добували сіль. Вал виконував оборонну функцію, бо мешканцям поселення часто доводилося відбивати атаки сусідніх поселень. В ті часи дуже часто велись війни, скажімо, у цьому поселенні, околицях міг бути не врожай, а в поселенні, яке знаходилось там за кілька кілометрів, був кращий врожай. І вирішили врожай собі забрати, якщо мали достатньо військової сили. Також запасовища за домашніх тварин могли вести війни, а також з ціллю підкорення сусідніх городищ. Ковальчик кераміки якраз цього раннього залізного віку. Але це все сильно в перевідкладеному стані, бачите. Під час розкопок науковці знайшли уламки кераміки ранньої залізної доби. Це частинки посуду, якими користувалися люди у побуті. Вінчик, бачите, такої банки. Ось це товстостінні посудини. Якраз типова кераміка для раннього залізного віку. З глини робились такі ковбаски. Ці ковбаски накладались одна на одну, потім заглажувалися між ними. І получалася посудина така. Велику достатньо посудину, то мені до пояса, бо найбільше. Тарас Ткачук розповідає, якщо подивитися на вал в розрізі, можна побачити різні кольори насипу. Це тому, пояснює науковець, що в княжі часи на місці валу ранньої залізної доби звели нові фортифікації. Із досипки от жовтої глини, це певно все-таки давньоруські вже. Тобто в часи давньої Русі тут теж був вал, тут була столиця, власне, Галицько-Волинського князівства. Виглядає так, що ці вали вже давньоруські були побудовані. Ну, в 11 сторіччі вони вже були точно. Тут також знайшли давньоруську кераміку. Вона тонша, ніж посуд ранньої залізної доби, і зроблена за допомогою гончарного кола. Це кераміка 11-13 століття. Це вона така була залощена галицького типу. Зі слів Ігоря Криховецького, науковці працюватимуть тут ще місяць. Вони хочуть побачити товщину культурного шару, а також чіткіше зрозуміти будівельну конструкцію валу. Окрім кераміки, сподіваються знайти інші знахідки, зокрема зброю. Діана Коржук, Назарій Гук. Суспільне новини, Івано-Франківщина.